Макарони, гречка та молоко здешевіли майже на 10% за тиждень. Цукор і картопля теж впали у ціні. Натомість додали у вартості яйця, свинина, хліб та олія. Такими є результати моніторингу у супермаркетах Дніпра. Його провели журналісти інформагенції «Мост Дніпр». Не змінилася лише ціна на курятину. Молоко – это больше сезонное такое дело у нас. А вот макароны и гречка, честно говоря, я вот сижу в тупике, потому что я не вижу объективных факторов, которые могли бы повлиять на такое колебание ценовое. Единственное какое-то более-менее подходящее такое объяснение, как борьба маркетологов разных торговых сетей за покупателя.